Виступи творчих колективів та демонстрації популярних професій. У Донецькому державному університеті внутрішніх справ презентували себе заклади освіти Кіровоградщини. У День Європи студентська та курсантська молодь, представники громадських організацій, бізнесу, державні службовці та активні громадяни взяли участь у ярмарку професій закладів вищої, професійної та фахової передвищої освіти «Профі-фейер». Захід відбувся в межах відзначення Дня кар'єри ЄС. Я пишаюся тим, що наше відомство перше, мабуть, з відомств нашої держави впровадило і впроваджує європейські стандарти правоохоронної і взагалі професійної діяльності. З такого класного заходу ми започатковуємо практику освіти, кар'єри, навчання за європейськими стандартами, за європейськими цінностями, з європейськими партнерами. Кожен з вас формує ту свідомість і той стержень справжнього молодого українця в ваших руках, взагалі, те, як ми будемо жити років через 10.